Протягом минулої доби ворог обстрілював населені пункти Чугуївського, Харківського та Куп'янського районів Харківської області. В місті Вовчанськ внаслідок обстрілів пошкоджено господарчу споруду. В селищі міського типу Дворічна – житлові будинки. Сталися пожежі. За даними обласного центру екстреної медичної допомоги, в Куп'янському районі поранення отримали дві жінки – 43 та 40 років, а також 60-річний чоловік. На звільнених від ворога територіях триває розмінування. За добу піротехнічні підрозділи ДСНС знешкодили 413 вибухонебезпечних предметів. На лінії зіткнення наші бійці продовжують бойові дії з окупантами –